Ви зі школи, мабуть, пам'ятаєте про такий кодекс Хаммурапі. В тих збірках законах відображене древнє уявлення про те, що таке добро і зло, що таке справедливість, яке, зрештою, небагато відрізняється від нашого. Про те, що красти – це зло, вбивство – це також зло. Гріхи або злочини поділяються на проти Бога, проти людей. І до певної міри Біблія так само належить до древнього законодавства. Інколи значно молодше за той самий кодекс Хаммурапі, але що відрізняє приписи Біблії? По-перше, що гріхи проти гідності людини – це гріхи проти Бога. По-друге, що саме в Біблії вперше, мабуть, вперше ми зустрічаємось з таким приписом, що затримання заробітної плати – це гріх, що кличе до неба опімсту. Затримання заробітної плати – це гріх проти самого Бога. Чому? Тому що колись від отої щоденної оплати залежало життя цілої родини, життя дітей. Зараз від зарплати залежить більше, ніж просто оплата послуг чи їжа. Але затримання заробітної плати зараз впливає, власне, на відчуття отої гідності. Воно вселяє якусь непевненість, зневіру. Зневіра тягне за собою справедний гнів. Важко людині контролювати ті емоції, коли майбутнє здається непевним, коли не знати, за що купити подарки дітям на свята, як взагалі приготуватись до свят. Затримання заробітної плати, воно вбиває, принижує гідність людини. Саме тому воно кличе до неба опімсту. Але чому склалась така ситуація? До речі, склалась не тільки в Дрогобичі, де медики реалізують свій закон і право на протест. Але йдеться про маленькі міста, зокрема і про школи, де вже декілька місяців не виплачується зарплата працівникам дитячих садків. Хто в цьому винен? Але починати треба не з того, хто, а що винен. І першою причиною такого становища – це, очевидно, є наповнення бюджету, це, очевидно, брак необхідних і потрібних медичних реформ, які би могли розв'язати більшість із проблем. Багато що могла би зробити децентралізація, більш справедливо реалізувавши, освоївши кошти і розподіливши їх. Тобто, сама перша причина такої ситуації – це болючі реформи, з якими ми до певної міри запізнились. Рано чи пізно ми їх зробимо, просто чим пізніше зробимо, тим дорожче вони будуть вони нам коштувати. Болючі реформи, які не були зроблені з різних популістичних причин, з намагання купити, придбати, вплинути на так званий електорат, але за це доводиться розплачуватись. За той обман народу, за ту жалість доводиться розплачуватись постійно. Інколи до тих об'єктивних факторів додаються й суб'єктивні амбіції певних політиків чи урядовців, кожен з яких хоче до певної міри на народному гніві заробити, зманіпулювати людською думкою, перекласти відповідальність на когось. Винне і занедбання своїх обов'язків, амбіції, суперечки між містом та районом, знову ж таки, які могли б розв'язати реформа децентралізації. На жаль, до об'єктивних факторів додаються і суб'єктивні. Просто особисті амбіції, просто інтереси, просто люди, які хочуть ліфта до влади. І, знаєте, і до певної міри ті люди, які використовують до певної міри праведний гнів людей, але не направляють той гнів на діалог, не направляють той гнів на розв'язання, на пошуки якогось розв'язання, але навпаки, ще більше запалюють людей, підбурять людей, це до певної міри оце є і є мародерство. Інакше це не назвеш. Бо всі ми знаємо, чудово ми знаємо, що це не так. І це не повинно бути. І болюче, і шкода людей. Насправді шкода людей. Але легко кричати проти, легко кричати ганьба. А що ви можете запропонувати? І якщо людина представляє себе
вважає себе представником інтересів людей, але не може запропонувати розв'язання. Хіба це не лицемірство, хоча це не обман? Є речі, які не залежать від нас. Знову ж таки, мені здається, що з тою проблемою ми просто приречені зустрічатись, поки не буде здійснені болючі і потрібні реформи. Але якщо йдеться про амбіції, якщо просто йдеться про стосунки між різними щабелями влади, ну пам'ятайте, що затримання заробітної плати – це гріх, що кличе до неба опімство. Бо це гріх проти гідності. А значить, гріх проти Бога, який створив людину на свій образ і подобу. І так само, не спекулюйте, не маніпулюйте, не будьте мародерами.